2024 рік тільки розпочався, а театр для дітей та юнацтва вже прем'єрить. Та ще й в «Квадраті». Представили глядачу не лише нову виставу, а й новий формат. Для малої сцени обрали класику – Шекспір. Яго – історія зради. За 4 століття, як не крути, але тема і сьогодні актуальна. Є він, вона і обов'язково хтось третій. Зі своїми навіюваннями, нашіптуваннями, обмовами і пристрасті вирують. І тут якраз от дуже цікаво не тільки те, що там на побутовому якомусь рівні там зрада там відбувається, і зрада взагалі, тут широке поняття зрада. Тут цікаво, в принципі, те, як людину можна от дезінформацією, прям такими пропагандистськими прийомами, а у Шекспіра тут вони ну, прослідковуються, да? Тобто, що я маю на увазі, говорячи десь напівправду, 40% правди. Тобто, наскільки можна вести людину в оману, яка розсудлива, розумна, логічна, але може повірити, тому що наполовину правду їй сказали, і далі вона сама собі додумала. От. Мені здається, да, що це сьогодні актуально. У виставі задіяні наймолодші актори театральної трупи. Але, як говорить директор театру, це наше зіркове тріо. Принаймні, шекспірівська історія зради йде на ура. Люди сюди приходять для того, щоб переключитися. Оце арт-терапія. Оце основна арт-терапія. Демонічний Яго, засліплена коханням Дездемона, ошуканий Отелло, уражений ревнищами. Його порятунок від болю – помста дружині за зраду. Трикутник неймовірний. Дуже цікаво, тому що таке представлення, навіть я розумію, що я підзабув десь Шекспіра, які страсті вирували. Мені сподобалось, є про що подумати, і всі ж ці загальнолюдські цінності про кохання, про зраду, про навіювання. Цікаво. Близькість до акторів? Так, і близькість, да, коли ходить і тебе питають, чули, ви бачили? Тобто, так, да, це, звичайно, дуже добре. І коли посміхаються, і ти думаєш, що це саме тобі, тому цікаво дуже. Це дуже прекрасно, що вони і це зробили. Які вони талановиті, і режисери, і актори. Мені це дуже радує, мені це дуже влаштовує, що росте молодь. Росте молодь, талановита. Мені приємно на неї дивитися. Вони стараються, вони просто, я дуже вдячна. А очільник театру Микола Юдін говорить, колектив мріє про ще одну і не одну прем'єру, але лялькового театру. Бо діти нині потребують арт-терапії ще більше, ніж дорослі. Ми чекаємо завершення першого кварталу. Нам пообіцяли керівництво, що буде вирішене питання про створення на базі театру лялькової структури, як самостійної. Ну, хіба може таке бути, що єдина область в даному разі – прифронтова область, яка не має лялькового театру? Та лялька на сьогодні – це найпопулярніша форма в світі. У нас єдина область, де цього немає, при тому, що у нас на сьогодні ще є 10 акторів-лялькарів, їх, як то кажуть, днем з вогнем не знаєш, а вони у нас є. Єдине, що в нас ліквідована база, в нас ліквідоване обладнання, але ми з цього будемо виходити. І ми, да, і ми віримо в те, що нинішнє керівництво області вирішить це питання. А трагіфарс «Яго. Історія зради» віднині стартував репертуарну афішу театру юного глядача. Тому дослухайтесь до Івана Шестопала. Він же – спокусник Яго. Нарешті ми це зробили. Це глядач побачив і побачив ще багато разів, тому приходьте в театр юного глядача.